чи варті ви найрозкішнішої насолоди у світі? Так, безумовно. Морозиво Монако. Поринь у світ розкоші. Вона була справжньою нареченою першого українського холостяка Максима Чмарковського. А він зіграв партнера Дженніфер Лопес у голівудській романтичній комедії «Потанцюємо». Українські танцівники, які підкорили весь світ та побудували приголомшливу кар'єру в Штатах. Карина Смірнов та В'ячеслав Крикливий. Знову на батьківщині і у світському житті. На паркеті світові зірки. Легенди бальних танців. Карина Смірнов та В'ячеслав Крикливий гостюють на батьківщині. Все буде ча-ча-ча. Ви харків'янка, зовсім маленькою. Ви емігрували у Сполучені Штати. Зараз часто буваєте у Харкові? Чесно кажучи, ось ми як виїхали у 93-му році, у січні, 5 січня. Так я жодного разу потім не була в Харкові. Перша поїздка намічається на початку серпня. Ми робимо великі збори в Харкові. Папа зі мною, звісно, їде. Тато зі мною, звісно, їде в Харків. Ми хочемо навідати школу, до якої я ходила, клуб «Горизонт», подивитися на ДК залізничників. Так, я дуже схвильована та дуже рада. Ви багаторазова учасниця американських танців з зірками. Хто з зірок вам запам'ятався найбільше? Допустимо, Стів Возняк. Приміримо, Стів Возняк, який створив компанію Apple разом зі Стівом Джобсом. Він унікальний, він геній. Він був унікальний, він геній. Я 11 років була в шоу. У мене було 22 партнери. Одні гарні, інші цікаві. Інтересні. В вашому житті є цікава сторінка. Ви були нареченою Максима Чмарковського, також українця. Він був холостяком першого сезону українського шоу «Холостяк». Україні його дуже гарно знають. Чи підтримуєте ви зараз стосунки, зв'язок з Максимом? Він зараз одружений, має дитину. Ну, це було дуже короткий. Це був дуже короткий період у моєму житті. Місяць або два. Я думаю, Максим, звісно, дуже талановитий і вродливий чоловік, та він дуже хоче бути знаменитим. Він дуже хоче бути знаменитим. Половина історії, те, що мені переповідали про шоу «Холостяк», те, що він розповідав, вони трохи надумані. Вони немножко придумані. Але я бажаю йому всього найкращого. Найкращого. Зараз підтримуєте зв'язок? Ви вітали його з одруженням, з народженням дитини? Безумовно, ми все одно в одній індустрії, в одному місті живемо. І я думаю, що він зараз знайшов своє щастя, нарешті. Ви маєте величезну кількість костюмів. Сьогодні ви виступаєте щоразу з новим танцем. Скільки валіз ви з собою возите? Скільки кілограмів багажу маєте? Костюми, безумовно, це ручна робота. Там дуже багато каміння. Вони завжди дуже багато важать. Зазвичай у мене дві валізи з собою. І вони обидві з надлишком ваги. Це вже звичайне явище. Приходжу на реєстрацію рейсу і знаю, що доведеться платити. Поїхали з України. За чим сумуєте? За борщом з салом. За борщем з салом. І горілочкою. А хіба танцюристам можна такою діяти дотримуватися? Я вже пенсіонер, усе можна. Ваш танцювальний досвід знадобився вам у кіноіндустрії. Ви саме та людина, яка 15 років тому знімалася у стрічці «Потанцюємо» разом з Дженніфер Лопесом і Річардом Гіром. Ви грали партнера Дженніфер Лопес. На
Від початку нас найняли асистентами хореографа. Уявляєте, зустріти Дженніфер Лопес на майданчику. У мене коліна тремтіли, я просто не знав, чого очікувати. Думаю, зараз прийде діва, буде мене взади впоперек. Роби те, роби се, це не так, те не так. А коли вона прийшла, настільки проста людина. Як тільки вона привіталася, не було відчуття, що це зірка світової величини. Проста, нормальна, вродлива дівчина. Красива дівчина. Но этот експеримент... Але цей експеримент дав багато моїм танцям, моїй кар'єрі. Сцена, коли... Сцена, де вона танцювала з Річардом Гіром пізно ввечері в студії, така доволі інтимна сцена. Зсередини дуже емоційно та чуттєво вони мали відіграти ці ролі і станцювати цю хореографію. А оскільки вивчити кроки їй давалося дуже легко, вона зробила це дуже швидко. Вона репетирувала власне гру вже на наших репетиціях. Я просто губився. І після цього експерименту я зрозумів, що значить танцювати не з партнеркою, а з жінкою. Щоб, виходячи на паркет, не танцювати просто технічно, механічно, ось з моєю партнеркою Кариною, як з гантелею, яку я тягаю праворуч, ліворуч. Мої погляди, мої жести, моя увага до неї – це важливо. І саме в цьому експерименті, коли танцював із Дженніфер, я відчув, що означає танцювати з жінкою. Дженніфер Лопес активно танцює, вона навіть продюсує на американському ТБ танцювальне шоу. Можливо, ви після вашої спільної ролі десь перетиналися? Було. Якось випадково в Лас-Вегасі ми опинились. Я дізнався, що вона в Лас-Вегасі святкує Новий рік. Праздник Новий рік. Вона запросила, і ми з моєю дівчиною зустрічали разом з нею Новий рік. І вона була з усією своєю сім'єю? Вона була з усією родиною на той момент. Ми вже були знайомі з родиною, з мамою, з сестрою. Ось так вийшло, що вона нас запросила. Що вона нас пригласила.